Українські бійці відбили атаки бойовиків поблизу села Сміле. Терористи здійснили спробу масованого штурму позиції сил АТО із застосуванням важкої зброї. У результаті боїв 14 терористів убито, важке озброєння знешкоджено. Про втрати серед українських силовиків повідомлень немає. Бойовики продовжують обстрілювати кілька населених пунктів. Протягом ночі під вогонь терористів потрапили Авдіївка, Рідкодуб, Ольховатка, Дебальцеве та Нікішине. За повідомленням Донецької міськради, протягом доби пострілами бойовиків поранено 6 мирних жителів. Після проведення пошуково-рейдових дій підрозділами сил АТО, банди бойовиків, що дислокувались та діяли в районі населеного пункту Сміла, розсіяні та відступили. Протягом доби бойовики втратили 14 чоловік особового складу, один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Обстановка в районі Донецького аеропорту та поблизу міста Маріуполь під контролем сил антитерористичної операції.